Він став першою жертвою російських окупантів в Криму. Ришат Аметов, кримський татарин. 3 березня 2014-го він вийшов з одиночним пікетом під будівлю кримського уряду, виступаючи проти так званого референдуму щодо приєднання Криму до Росії. Свідки на камеру зафіксували, як Ришата Аметова двоє чоловіків силоміць затягують до автомобіля, а через два тижні знайшли його понівечене тіло зі слідами катувань. І от сьогодні в прокуратурі Автономної Республіки Крим заявили, що вбивство Ришата Аметова розкрите, а підозрюваних оголошено в розшук. Хто вбивці та інші подробиці розслідування – далі в сюжеті. Перший вбитий у російсько-українській війні. Кримсько-татарського активіста Ришата Аметова викрили 3 березня 2014-го. Цього дня він вийшов з одиночним пікетом під будівлю кримського уряду, виступаючи проти так званого референдуму щодо приєднання Криму до Росії. Викрали люди у камуфляжі, схожі на так звані підрозділи самооборони Криму. За два тижні Ришата Аметова знайшли закатованим та вбитим. Завдяки співпраці прокуратури, поліції та правозахисної організації сьогодні розкрито злочин та повідомлено про підозру викрадачам, які були учасниками так званої самооборони Криму. Керував викраденням колишній військовий Російської Федерації, який в тому числі воював на сході України. У Національній поліції Автономної Республіки Крим повідомили їхні імена. Головним у цій трійці був російський найманець Євген Скрипник, який вже в квітні того ж року катував українських військових, взятих у полон бандформуваннями Ігоря Стрєлкова на Донбасі. Також, за версією слідства, у викраденні та вбивстві Ришата Аметова брали участь громадяни України та учасники так званої самооборони Криму Олександр Баглюк та Олександр Руденко. Також встановлено, що останній після зазначеного злочину покинув територію Автономної Республіки Крим та брав участь у бойових діях на боці так званої Донецької Народної Республіки. В ході слідства встановлено, що громадянин Скрипник 27 квітня 2014 року приймав безпосередню участь в викраденні та подальшому катуванні трьох бійців спецпідрозділу Альфа Служби безпеки України. Поки що слідство обвинувачує трійцю викрадачів Аметова у незаконному позбавленні волі та участі у бандформуванні. За санкціями цих статей вони можуть отримати до 10 років в'язниці. Слідство встановило переміщення підозрюваних та місце, де утримували Ришата Аметова. Очевидно, что осуществить арест этих лиц будет крайне сложно, если они не совершают глупости, не выйдут за пределы Российской Федерации. Если даже эти лица не будут арестованы в ближайшее время, не понесут справедливого наказания, по крайней мере, мы имеем возможность поставить их в такие условия, чтобы они не совершали нечто подобного снова. Россия в первую очередь не выдает таких подонков, которые... не просто убивають, а й здіваючись убивають людей. Заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз вважає, що примусити Росію видати Україні викрадачів та вбивць Ришата Аметова можуть тільки наші західні союзники. А зараз, на думку народного обранця, прокуратура має продовжити розслідувати справи інших страчених окупантами в Криму патріотів. Володимир Задарака, Заман АТР.